з великою честю і просто з величезним відчуттям очікування ми вже готові зустрічати Олімпійські ігри 2021. Олімпійські ігри, які з 23 липня по 8 серпня проходитимуть у місті Токіо в Японії. І найсильніші спортсмени світу боротимуться за олімпійські винагороди. Змагатимуться 156 спортсменів у 25 видах спорту. Із них 38 спортсменів киян виборюватимуть нагороди у 14 видах спорту. Друзі, на цьому місці мають бути гучні оплески нашим киянам-олімпійцям. Нехай вони здобудуть там справжню перемогу і повертаються лише золотими нагородами. Радий всіх вітати на церемонії підняття державного прапору України та прапору Національного олімпійського комітету України з нагоди відкриття ігор 32-ї Олімпіади Токіо. Я хотів би також слова привітання сказати від легенди нашого спорту, відомого в всьому світі спортсмена, президента Національного олімпійського комітету Сергія Назаровича Губки, який, на жаль, не може знаходитись з нами душою і думками, він з нами, але підтримує зараз нашу команду, організовує і робить все для того, щоб наші спортсмени отримали гарні результати, яких ми будемо, я сподіваюсь, вітати з нагородами також в нашому славному місті Києві. Сьогодні ми зібрались, щоб підтримати наших спортсменів киян, які протягом 5 років виборювали право представляти нашу країну на головних спортивних змаганнях світу. На цій Олімпіаді 38 киян будуть боротись за перемогу і нагороди в 14 видах спорту. За традицією, ми тут з вами, біля Київської мерії, відомі спортсмени, тренери, спортивна громадськість нашого міста, всі ті, хто люблять спорт, і хто здобував перемоги для України і продовжує робити все для того, щоб спортивних перемог було більше. Я хочу побажати нашим спортсменам успіху і, найголовніше, сили духу. Наші спортсмени багато працювали і переконані, що вони зможуть показати результат. Знаєте, що найголовніше в спорті і найголовніше в житті? Вірити в себе, вірити в перемогу України. Слава Україні! Гучніше, гучніше, гучніше ще! Україна завжди з ними.